Як ви знаєте, ми нашу робочу групу розділили на дві частини. Перша займається архівними дослідженнями, друга – польовими. Так от, на сьогоднішній день разом з організацією військова доблесть і ще кількома пошуковими організаціями фактично підготовлено до старту саме польовий етап, розбитий лагер, огороджено, поставлена охорона, розчислена площадка від сміття. І на сьогоднішній день ми завдяки тому, що ми долучили до роботи спеціалістів, зокрема археологів, спеціалістів високого класу, ми готові розпочинати саме польовий етап досліджень. На жаль, як і в всіх добрих справах в нашому місті, не обходиться без політизації цього процесу. На жаль, з'являються якісь незрозумілі люди, незрозумілі волонтери, провокаційні публікації в ЗМІ, але, знаєте, караван має все одно йти, тому що робота ця, в першу чергу, має людський вимір. Залучивши Інститут національної пам'яті, і, звичайно, будемо раді апелювати і до засобів масової інформації. Ми робимо це максимально публічно. Готові встановити камеру на місці, де буде проводитися відповідні роботи, щоб онлайн кожен одесит, кожен небайдужий бажаючий міг спостерігати за веденням цих робіт. Ми розділили нашу дослідження, нашу роботу робочої групи на два етапи. Перший етап – це нам необхідно впевнитися, що насправді на сьогоднішній день збереглося то захоронення на 6-му кілометрі, про яке ми знаємо з архівних документів. Крім того, є свідчення про те, що і в радянський час викопувалася велика кількість залишків і вивозилася. Тому головне на сьогоднішній день завдання наше – це впевнитися, що там дійсно залишилися розстріляні, залишки розстріляних, що там є ці ями. І якщо ми вийдемо на цей дослідницький етап, розвідницький етап, вже далі будемо спільно з одеситами публічно вирішувати, що ми будемо робити з цією ситуацією. Пошукові організації з Києва, умови, які вони просили чи вимагали, неможливі для одеситів, для Одеси в даному випадку, тому що їм потрібно було бюджетне фінансування, досить велике, якого не передбачено і немає на сьогоднішній день в Одеському міському бюджеті. Це перше питання. А головне, насправді, те, що київські організації, вони спеціалізуються, в них є ліцензія на ексгумацію. На сьогоднішній день про цей етап робіт взагалі не йдеться. У нас мова йде лише про перший етап, польовий етап. А якщо дійде справа до, якщо ми вирішимо, що треба робити цю ексгумацію, то можливо цілком, що ми знову ж таки звернемося до цих організацій і цілком можливо, що вони будуть виконувати цю роботу. Безумовно, ми за рахунок того, що виконком призначив замовником робіт департамент міського господарства, частину робіт ми будемо робити за кошти бюджету, але не безпосередньо виділяти на кошти на пошукові роботи, а долучати техніку, зокрема, да, от там і спеціалістів, тобто частково ресурси міста задіяні, тому що замовником, виконком призначив департамент міського господарства. Але вся робота буде безоплатною, тобто волонтери працюють, люди взяли відпустки, приїжджають. Для них це спосіб життя певний, так? Це певний почуття відповідальності. Вони беруть відпустки, приїжджають, працюють як волонтери. Місто поставило безумовну муніципальну варту, як, тому що цей пам'ятник необхідно зберігати, взагалі місто розкопу треба зберігати, охороняти. Тому отак от спільними зусиллями міста, зусиллями волонтерів, зусиллями меценатів ми плануємо розробити цю пам'ятку. Нам насправді сезон досить короткий, нам хоча б з 2 місяці польових робіт для того, щоб зробити розвідку. І я думаю, що на цьому році хоч би ми встигли зробити розвідку. На цьому етапі питання про ексгумацію в наступному етапі не йде. Якщо стане таке питання, ми вирішимо, що це необхідно буде робити, а це питання ще не вирішено. Можливо, тому що є різні пропозиції. Є пропозиції, наприклад, якщо буде визначено, що там місце масового захоронення і воно досить об'ємне, можливо, є сенс зробити на цьому місці меморіальний якийсь парк чи взагалі меморіал. А можливо, дійсно буде прийнято рішення про ексгумацію і при захороненні. Ну, тобто, це абсолютно наступний етап, це на слідуючий рік, і очевидно, що там необхідно вже треба дійсно вишукувати чи державні, чи грантові, чи міські кошти додатково. Є дійсно різні підходи, є різні методики, і найголовніше розділити ті реальні захоронення воїнів Второї світової війни, которые ищут многие поисковики, и у них здесь огромный опыт, и те массовые могильники репрессированы, поэтому будем продолжать консультации. Я все равно надеюсь на лучшее, я абсолютно согласна с тем, о чем говорил Олег Борисович, я поддерживаю его, он очень активно, как председатель рабочей группы, трудится. Надеемся на лучшее, еще дійдемо згоду.